вони не можуть бути на підставленому податку, а це 1 жовтня. Вони можуть бути на другий від податку, і всі питання, як вони повинні працювати, не на загальні, на фіксовані, на єдиному податку. Тому що, пам'ятаєте, ми якраз неможливість розширити ринок. Це добре. Треба відбережувати абсолютно так. Так, але вони два місяці це викладають в оподаткуванні. Податкова каже, у нас законодавство не дозволяє, щоб бути на фіксованому податку, але ми нас не можемо перевести на єдиний податок. Кошти після того, як ми будемо вибрати, і тоді подивимося, тому що тут абсолютно ви праві. Ті підприємці, які стояли там, не зрозуміли, чи брали з них податок, чи не брали ринковий збір. Можливо, брали, але воно ж не входило в кордони ринку. І хто там їх куди забрав, і людина не знає, вона віддала як ринковий збір, а приходить податкове, що? Так ти ж зібрав тільки цього, я не міг хто зібрав. А, не зібрав. Залишилося. Тому я тут згоден. Давайте після виборчої кампанії я обов'язково і буду настоювати на тому, щоб членом виконкому був від вас, щоб коли готувалося рішення сесії міської ради, щоб обов'язково в нашій галузевій раді, якщо вам стосується того чи іншого напрямку, пакет документів віддавався, як і депутата міської ради, для того, щоб вони пропрацювали, щоб ви так працювали над цими документами, вносили свої пропозиції до сесії, коли воно буде, то, що є на комісії, разом з вами, вони тоді будуть вноситися, як то кажуть, продуктивно і результативно. А ви подивіться, стоїть депутат один і каже, ні, стой. 18 питаю депутата, ти що, земельщик? Ні, а ти хто, спортсмен? Яким чином ти сьогодні вирішив питання 18 квадратних метрів не продовжити? Хто ж тебе буде там підтримувати? Але по партійному принципу, то я раніше відповідав за всіх, а тепер розподілили на всі депутатів. Один не знає, про що мова йде. 45-46 проголосували, кажу, ми мало того, що загубили 6,5 мільйонів тут, а тут стоять печатні продавачі землі. Я думаю, що нам зусилля тут підтримую. Я вважаю, що це загальна думка. По-перше, повинні бути від підприємців обов'язково ще міськвиконком. І ті документи, які будуть, я думаю, ми внесемо в регламент сесії міської ради без затвердження на комітеті, не знаю, хочете його назвіть керівником органом комітетом нашого сьогоднішнього зібрання, і ще якимось без вітру, без погодження з радою підприємців. Тут достатньо просто, якщо проєкт буде подаватися отрасль, і отрасль буде заготовувати, чи якісь зауваження будуть виступати на це. Я думаю, що це ми, можливо, винесемо регламент роботи, воно буде справедливо і з'ясовано. Є пропозиція, тобто я хотіла так сутрості, але я хотіла, щоб я відчала спілку, тому що майже всі... Нема заперечень, ми будемо давати вам всі документи. Шановні, пакет ви визначилося, надали пакет документів в Раді. Рада знає, з ким вона працює. Це її сьогодні заважає. Це однакова позиція по рішенню підприємцям. Тому ще на останнє хочу сказати, нам кажуть, що буде після виборів, нам дуже запрошуємо до себе працювати, тому що дійсно наші потрібно виробники дуже попрацювати на довгі відстежу. Ми також не можемо погодитися тим, що у нас деякі документи проходять по 8-10 місяців, хоча коли вже місто отримувало оренду землі, яким працювало до у нас дуже багато працювати. Але ми сьогодні не притягли до відповідальності тих, хто все спровокував такі всі ситуації. Тому ми домовилися, є сьогодні Яковлів. Ніхто не може більше ним керувати. Є мер міста, згідно закону. Все те я підписую сьогодні для того, що у нас буде там перевірка з листопада. Підписую зараз на кожне доручення, яке вони працюють, в тому числі про те, що стосується відповідальності мера. Мер бере на себе відповідальність по закону. А хто там далі погоджує? Є погоджувальний центр. Він відповідає персонально разом з мером. І якщо це буде так, як сьогодні розповідає Валерій Вєнч, притягнення до дисциплінарної відповідальності, до відповідальності якої там ще, але це повинно бути, щоб людина, яка погоджує
вона не мала доступу самого головного, зафіксувати, що він там самий головний. Не погоджую. Перепрошую, якщо це законодавство, напиши свої зауваження, щоб підприємець знав, що я не приніс або документ, або там не вичитав якусь сьогоднішню строчку своїх статутних, тоді це зрозуміло. А якщо тому, що мені не сподобався приємець, чи я хочу там якось його, це буде не так. Дозвільний центр, він не працює, і віддав його. І ще у нас дуже такі дві великі проблеми, які ми вважаємо, що нам вкрай необхідно почати працювати з владою, і це в частині більшої підтримки нашого вітчизняного виробника. Ви будете, у нас дуже багато Миколаївської області, підприємств, як юридичних, так і приватних підприємств, які здійснюють діяльність або виготовлення продукції, чи роботів працювання, чи легкої промисловості. Ця галузь сьогодні вкрай потрібна, потребує уваги. Ми дуже хотіли, щоб ви говорили і особливо до того, яка буде працівниками, політизували і разом з вами направили пропозиції на підтримку цього бізнесу. Там працюють люди. У них є можливість створити ще більше робочих місць, але вся політика не дала, яка сьогодні протягує через кодекс, вона сьогодні нам ніхто не допомагає. А по-першому, ще більше зашкодить. Ми цього не повинні робити, не допомагати. Тому що давайте прикладом на 2003 році вже вирити мініфікарі, а сьогодні виколити трошки надо створювати умови, щоб структуру відроджувати, а їх вже не відродити. Надо буде їх зберегти. Давайте це будемо зберігати. Я думаю, що це таке, ну, такі дуже великі питання. І ще дуже, я знаю, що тут хтось здійснює діяльність, підтримують мене, що дуже по бізнесу вдаряється спеціальна торгівля. Ми б хотіли також об'єднати свої зусилля, щоб не було того, тому що ті, хто сплачує податки, а їм перешкоджає ті, хто не сплачує податки. І це не рівні умови. Я ж не кажу про конкуренцію, це вже просто не рівні умови. Я з вами згоден, але зрозумійте, що я стійком і щитом на цих людей не піду. Тут треба створювати умови, надавати їм робочі місця, робити якісь пільги. Якщо ця бабуся принесла свою моркву чи картоплю, то повинна бути обов'язково комунальний ринок. Я сьогодні стою на позиції. Для таких людей повинен бути захист в комунальному ринку, а не перекупщики, які потім виходять. Картопля коштує на центральному ринку, перебільшую 4 гривні, 20 копійок, 40 копійок. А сьогодні поїдьте туди, до нашої території, на коштує 6, тому що це вже район, в якому проживають люди літні. Їм нема куди йти, і ми не створили умови їм пільг, те, про що сьогодні дуже багато людей кажуть, соціальні карточки, по яким влада повинна підтримувати таких людей, а це підтримати підприємців, що він приїхав, заплатив 3 копійки, продав на 10 копійок, заплатив 5 копійок податків, а то все його. Я образно кажу там на копійки чи на... Тому давайте ще раз, тому що дуже багато можна сьогодні говорити по різним напрямкам, по різним галузям. Але це треба зробити тоді, коли ми сядемо спокійно і ситуацію будемо розглядати. То депутати, як комісії розуміються, і тоді будемо працювати з депутатами. Тому що сьогодні, якщо подивитися в обласній раді, у них рівна кількість депутатів в різних комісіях. Подивіться, у нас житло-комунальне господарство головного для небезпечного чи безпечного 5 депутатів, в земельній комісії 25. Чому? В торгівлі 5 людей, а перепрошую там, де 18. Чому? Тому я думаю, будемо вже спостерігати земля. Там дуже важко. Тому, якщо загальні, можливо, хтось хоче виступити, нема заперечення, а якщо немає загальних якихось питань... Ні, в мене є загальні, добре. В мене є, по-перше... Я хочу просто поінформувати. 16 листопада кожного року проводиться Міжнародний день толерантності. 16 листопада, раз. Приходить до вас. Ні, ми ж... Да, але ми сьогодні кажемо про те, що толерантність в любому на рівні держави, з боку держави, обов'язково повинна бути перший крок толерантності, а потім вже вимагати інші. І тому, так, тому сьогодні ми провели такий перший брифінг для того, щоб дійсно людей переформувати, що таке рішення прийняте ЮНЕСКО в 16 листопада 1995 року.
І там дуже-дуже багато статей. Ту-ту-ту, що таке толерантність. А толерантність – це терпімість. Я слухаю. Князь, що мені надрігнути? Ви перше, в мене дуже таке загальне питання. І я, скільки вже взагалі я дивлюся, у нас знову стикається законодавство. У нас із законодавства виходить тільки виключний стіл. Тобто там приймаються якісь закони, приймаються рішення. А ці рішення вони приймають. От дивіться, у нас немає в жодному, ні в обласному, ні в обласній раді, ні в міській раді, у нас немає аналітичного якогось відділу, який би міг проводити якусь аналітику того законодавства, іменно економічного, що стосується економічних засад. Розумієте? Ну, правові засади, то в нас є ось розписання, то є комітет, у нас є багато людей. А от економічних, з економічних засад. Я чому хочу сказати? Дивіться, я розумію тебе так, що повинно бути десь на нашому рівні, на міському рівні, на обласному рівні, в розрізі міста, області, повинні бути якісь економічні випадки до того чи іншого законодавства. От прийняли закон про пенсійні внески. Ми вже відрежали оцей період. У нас, розумієте, зробити нам таку аналітику нам фактично неможливо. Чому? Тому що в нас немає вихідних даних. Ми ними, нам їх ніхто не дає. Податкова нам не дасть. Скільки закрилося підприємців за цей час? Скільки ще закривається, тому що черги стоять. У нас, от сам, я сиді, ми розмовляємо з тими юристами з податкових інспекцій, вони говорять, на ніби працювати над іншими питаннями, але ми вже не встигаємо працювати над закриттям підприємства. Розумієте, хто зробив якусь економічну виплату? З оцих оцих, розумієте, що приніс, що дав цей закон? Яка економічна була його ефективність? Чи навпаки? Його недолужить, оця економічна, ну, як то кажуть, те, що взагалі він не має ніякого сенсу, а впаки він ще й зашкодить. Не можна так. Розумієте, не може Київ давати нам якісь закони, якщо їх на місці не відпрацьовувати. Які були? Хтось дав із міста чи з області, хто не дав, або зараз заміс. Хто не дав такої економічної послуги? До чого він приведе ці закони? От зараз ми відпрацювали, давайте ми зробимо. От зараз у нас вже проходить, якраз залишився квартал, у нас залишилося ще три квартали, попередок. Давайте ми зробимо, нехай дадуть всі ці дані, нехай дадуть, нехай ми посидимо, давайте ми зробимо цю економічну роботу. Наскільки він ефективний, чи він шкідливий. Розумієте, я дуже б хотіла, щоб у нас був якийсь аналітичний відділ. Розумієте? Нехай нам там не працює 10-15-20 чоловік, нехай там, я думаю, що там достатньо програмістів, достатньо грамотних економістів і нашої допомоги. Це повинно бути тільки з нашої. Розумієте? Тому що оце питання ще сприймається, от всі говорять. Я дуже поважаю за вас. Але розумієте, коли він говорить на всю країну, що це дуже чудово, що такого кодексу немає, такого кодексу немає. А давайте так, з економічної точки зору, давайте подивимося. Для великого бізнесу ідуть великі підприємства. В цьому кодексі немає жодного зауваження, жодної статті, яка б говорила про те, що якісь компенсатори повинні бути. Ну якщо зменшують за 10 наш підприємців, це значить зменшується. Так? Чим воно буде компенсувати? І розумієте, ви зараз малий бізнес, це не той бізнес, який був в 90-х роках. Зараз люди вже працюють, вони вже економічно досить добре розвинуться. І в правовому відношенні. І задаєте питання. А я маю компенсатори. Компенсатори є. Якщо ви ходите до цього ходу, то особливо з розділом працювати, то компенсатором буде малий бізнес. Розумієте, що людей турбує? І те, що ми говоримо про застосування реєстраторів і закупкових операцій, це не так страшно. Розумієте? Страшний другий закон, який передбачає самошинчі такі санкції за те, що ти навіть десь помилився. Цей закон не передбачає. Ну, наслідок, ми спрацьовували, працює факт, так? Людина має право на помилку. Право, ну, людський факт, правильно? 10% зразу з... Я ж ось таке, право, ну, людина десь розуміє. В цьому законі прореагували. Тут немає, розумієте, то розумієте, цей закон не має право на помилку. Розумієте, а там дуже багато питань, які, ну, іменно виникають з помилки, не розрахування там, чи того, чи, ну, помилка така вийшла, ви б не, і дзвін, і дзвін, хто працює з дерево знає, ви б дали їх помилку, вранці, ви його
уваги, бо закон передбачає. І цей закон вибудований іменно так, і по цьому закону я вже буду тільки не звертати. Я їм говорю, що комітет підприємства передавала свої розробки, і чому, і писала, чому він шкідливий, він завжди був шкідливий.